наших закладів охорони здоров'я. Я вибрала основні показники, дуже коротко вам повідомлю, пройдусь по ним, але ми не брали показники міста Миколаєва, тому що обласне управління, тому говоримо сьогодні про обласні заклади і районні. Отже, у Жовтневій ЦРЛ, центральній районній лікарні, Березнігуватській, Миколаївській та обласному тубдиспансері запущено котельні на альтернативному паливі. У будинку дитини після капітального ремонту відкрився ізолятор. В Первомайському міському центру ПМСД відкрилась сімейну амбулаторію. Проведено ремонт та відкрито зуботехнічну лабораторію обласної стоматологічної поліклініки. У Южноукраїнську було придбано новий флюорографічний комплекс. В обласній лікарні відкрито відділення, оновлений центр реанімації та інтенсивної терапії на 10 койко-місць. Проведено ремонт та відкрито центр фізичної та психологічної реабілітації ветеранів війни в нашому госпіталі ветеранів війни. На базі міської лікарні номер 4, згідно з наказами обласного та міського управління охорони здоров'я, впроваджено метод тромболітичної терапії для хворих з порушенням мозкового кровообігу. На базі обласної лікарні відкрито симуляційний тренінговий центр для акушерів-гінекологів та анестезіологів-реаніматологів. В обласному онкодиспансері завершено ремонт і відкрито урологічне відділення. Також було отримано обладнаний автомобіль для виїзних прийомів та консультацій громадян в районах області. І цей автомобіль вже працював протягом 2015 року в районах нашої області. В обласній дитячій лікарні встановлено систему відеоспостереження. Також з метою оптимізації часу прибуття бригад екстреної швидкої медичної допомоги до місця виклику на 50 автомобілів було встановлено GPRS-трекери. До речі, вони нам допомогли ще й зекономити пальне, витрати на пальне. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги отримали статус юридичних осіб та отримали ліцензії на медичну практику. Це протягом 2015 року. І нарешті у нас впроваджено реєстр хворих, які отримують інсулінову терапію, і облаштовано робочі місця ендокринологів, там і комп'ютери, і меблі необхідні для ведення цього реєстру. І на кінець року було сформовано вже цей реєстр трохи більше, ніж на 90%, вибачте. Ну і дуже багато ми цього року отримали гуманітарної допомоги, я не буду, мабуть, її всю перераховувати.